Ой, красуня, розкрилася моя. Здравствуй, моя хороша. Ой, скільки, а бутонів, а повний розквіт який. Ну, звісно, і тут жучок, без тебе нікуди. От он. І це така любов, я думаю, назавжди. От іду на тачу, іноді пішки. І знаєте, є такий вислів, метелики в животі грають, літають. От клянуся, я цього не знала раніше, так воно і є. Настільки перечуття, що я зараз побачу це все. Бо ж кожну троянду сама посадила, сама викликала. Ну, як діти вони мені, кожна. Я маю почесний статус пенсіонерки. Два фахи маю. Вчителька початкових класів, я працювала декілька років, і журналістка. Решту життя, аж до виходу на пенсію. Ну, як і всі дачники, ми починали традиційно. Кілька кущів чорної смородини, йошту розвела трохи, бараболі перший рік-два садили. Ну, там морква, цибулька, чесничок, як у всіх. І, напевне, так було років з п'ять. А потім я бачу, що мені цього замало. Не вистачає краси. Відкрився новий телеканал на українському телебаченні. Називався він просто «Дача». В одній з програм така відома людина в Києві, в Україні, Ігор Добруцький. Він такий ініціатор і любитель ландшафтів, дизайну і парків, озеленення. Як я побачила цей розарій, як він розказував про англійські рози Девіда Остіна, пропала, захворіла і невиліковно захворіла. Ось уже 28-й рік, ну, 23-й, захоплення трояндами. А відтоді в мене 115 кущів, серед них 72 сорти. От Бенджамін Бріттен. Назвали по імені Северо, ірландського музиканта. От така, як Бенджамін Бріттен, такі троянди впізнаються зразу. Одразу ж. Просто іншої такої немає. Це теж селекціонер Девід Остін. Да? У мене 21 троянда Остінки. Це шедевр Девіда Остіна, називається Golden Celebration, золотий ювілей. Ну, зараз, на жаль, лишилася тільки одна трояндочка. Коли їх багато і вони отак водоспадом падають, тонкі такі пагінці, ну, дуже гарно. Це текіла. Це називають троянда хамелеон. Чому хамелеон? Тому що от так вона з'являється на світ, от такою яскраво-жовтою, от такою. І потім вицвітає і стає біла в кінці. Хамелеон. А Джеймс Галвей – це справжній джентльмен. Це англічанин, це музикант, і ви подивіться, неповторний заворот пелюсток. Джеймса Галвея впізнаєш буквально з першого погляду. Він, як справжній джентльмен, щирий, щедрий і обов'язковий. Цвіте завжди от таким величезним кущем. Один із найкращих моїх троянд. Отут була діляночка йошти, потім малини.
А потім перший мій розарій утворився тут. Ой, ця трудівниця, ой, троянда трудівничка, їй-богу, ніколи не буває осечки, ну ніколи. Все, що завгодно може захворіти, замерзнути, навіть обрізаю тоді під нуль. Ця кожного року і кожен рік отакі величезні квіти. Ну, шикарна, погодьтесь. В мене величезний щоденник. Дома це вже 7 зошитів, от таких толстенних. Я записую абсолютно все, що відбувається в мене на ділянці. Це мій скарб, їй-богу, бо це інформація. А відомо, що як хто володіє інформацією, володіє світом. Ну, світ таке, але трояндовий світ без інформації ніяк. Щойно я почала купувати перші троянди, навіть раніше, за рік до того, я почала збирати про них інформацію. Бо замовити по малюнку, по фото я не хотіла, мені треба було знати все про кожну із троянд, які мені сподобались. І от я починала заводити все, що могла. Шукала, писала, друкувала, малювала схеми посадок з року в рік. Ну і, звичайно, нотувала, як поводиться кожна троянда. Красунечка моя хороша, ти ж розквітла прямо зразу декількома квіточками. Дякую тобі, сонечко, ну ти така ж красуня. І ще будуть бутончики, умнічка. Ой, від балеріни, ну ніяк не можу добитися, хоч як умовляю, щоб вона розкинулась ширше і вище виросла. Хоч це мускусна троянда, мускусний гібрид, і до 3 метрів ширину має бути. Ну, поки от чомусь, о, коник стрибунець. Це міцамер. Це троянда, ну, просто надзвичайна. Вона в мене квітне до листопада. От можете уявити? Третя хвиля квітування – жовтень і половина листопада. Ну, ясно, за умови, коли тепла осінь. Но от такі ліхтарики, що просто світяться. А от ця не зразу почала рости. Це Леонардо да Вінчі. От вони такими букетами. Це троянда питомника розплідника Тантау, і їх же ж дуже багато в світі. Ну, найвідоміших там, ну, може, з десяток. І найпопулярніша, просто в кожному абсолютно саду є Леонардо да Вінчі. І є ред Леонардо да Вінчі. Але я хотіла от таку рожеву, потім вона відцвітає з такою трошки сивиною по краю пелісток. Ну, надзвичайно красива. До речі, дуже багато троянд названі іменами видатних, унікальних особистостей. Чіпендейл. До речі, на Чіпендейл всі думають, що це за іменем мультяшних персонажів. Ні, не так. Це по імені англійського мебляра 18 століття ще. І звали його Томас Чіпендейл. Він був першим меблярем ландшафтного, ну, не ландшафтного, інтер'єрного дизайну. От така трояндочка носить його ім'я – Чіпендейл. Моя душа, от, по-перше, заспокоюється. Відлітають всі сторонні тривожні часто думки. Всі турботи, а їх же ж, Боже, в нас, у всіх, і в мене ж теж сім'я, 2 дітей,
двоє онуків уже. І от тихо, спокійно щебечуть птахи. Я щаслива. Це молоденькі, через те я, звісно, мушу підлівати. Вони тим паче видають бутони. І оця красунька, Омаше Марбара, молоденькі. І там є Артеміс. Юкі скоро будуть цвісти. Оце і Артеміс. Обов'язково маленький, молоденький мій. Тільки-тільки приживається. Красавчик. Ну, вже і Шекспірчику дам. Вільям Шекспір 2000. І теж був от такий манюнький росточечок. Манюнічкий. А пілігрім який. Ну, коли він в бутоні. Красавчик, красавчик. Існують закони ландшафтного дизайну, і я намагаюся дізнатись побільше завжди. Я читаю, я кожну зиму читаю і вчуся, і далі, і далі, і далі. Бо вони всі дуже різні, як люди. Вони різні просто самі по собі, різного кольору, різного віку цвітіння, різної вдачі. Ой, а оце троянда, ну, справжній монстр. Ви подивіться тільки на кущ. Ну, якби в цьому була проблема, хай росте. Ну, колючий страшенно, це просто, ну, монстр справжній. Як не підійду до неї, як не починаю обрізати, всі пальці поколоті. І кажу, я прямо кажу йому, ну, що ж ти такий нехороший, я ж так тебе люблю, я так за тобою доглядаю, а ти мені весь час колючки в пальці. І все одно коле, от яка троянда. Паркова, величезна. А знаєте, як називається? Алоха, Гаваї. А тут ще в мене француженка є. Це теж моя любімка, Шанталь Мерьє. Вона дуже схожа на англійські троянди класичні. От таким, як би, блюдцем. І пахне, як французькі духи, парфюм. Це французький питомник Гійо. Тому і вона така вишукана, така вона красуня, така вона сама собою прямо милується. Ну і я нею милуюся. Оці троянди на арці теж одні з перших у мене. Їм уже, ну, під десяток років, більше може. Ростуть і ростуть, старішають, але все одно живуть. І от, нате вам, я не зрізала цю величезну гілку, почепила її на грушу. Думаю, потім я з нею розправлюсь. Ви подивіться, вона як квітне. Вона квітне прямо букетами. О, там, тут, там. Скрізь з грушею, їй дуже сподобалося. Як доглядати? Ви знаєте, що одні кажуть, що це дуже просто. Троянди прості квіти. В тому є правда. Інші кажуть, ой, ні, я б ніколи не садила троянди, вони дуже примхливі. І теж. Це правда. По-перше, існує наука, як правильно посадити. По-друге, існує наука боротьби з хворобами і шкідниками. По-третє, існує наука, як підживити, підляти водички коли, і що не робити, коли вони квітнуть уже. Чоловік, звичайно, допомагає, але, ну, і ініціатива завжди моя. Хоч він уже і свариться, що я купую їх, я вже мовчу, но купую. Ще трошки постоять, оце треба зрізати. Є в мене ще одна особа –
Ну, дуже легковажна дівчина. Вона коронована, тому що це Августа Луїза, названа іменем королевської особи. І от, будь ласочка, ну, чого вона така? Захотіла – зацвіла, не захотіла – не цвіте. Я вже з нею теж сварюся. Ну, що ж це? Ну, дай же ж більше квітів. А вона хоп і скинула все. Я її сусідом поставила Еден Роуз, П'єр де Ронсар. Так що от тут, по-моєму, якраз все нормально. Це П'єр де Ронсар, а це Августа Луїза. Ну, мені здається, вони гармонують. І закохані одне в одного, так. Еден Роуз – всесвітньо відома троянда. Її називають кращою трояндою в світі. Друга її назва – американці кажуть Іден Роуз – райська троянда. Французи, де її вивели, називають П'єр де Ронсар. Очевидно, по імені своєї якоїсь видатної особи. Ну, це справді, ну кращої, як мені здається, немає. Просто ви подивіться, який волніста пелюсточка просвічує рожевим край білий. А скільки ще бутонів чудних. І цвіте вона від самого низу до самого верху. Взагалі-то я люблю пастельні кольори, от такі, як Іден Роуз. Я гадала, що пастельні назавжди залишаться моєю любов'ю. Але коли я побачила, як цвіте Мері Енн, ви подивіться, які відтінки, абрикос, персик, я зрозуміла, що мені це теж дуже подобається. А ескат, пожалуйста, бордовий. Чим поганий? Прекрасна троянда. А червона піано? Так само ізумітельне. Так що сказати, що я тепер прихильниця одних відтінків? Ні. Я кожну люблю з моїх троянд. Всі мої сусіди, які ходять подивитися, коли розквітають всі троянди, кажуть, ну це трояндовий рай. Ну це правда, це і є трояндовий рай. Особливо, коли повне цвітіння всіх моїх рослиночок. Це рай, так. Радість для серця, втіха для душі.